чистая, пресвятая Богородице, радуйся, небісто, небісная, царице Мати Діво. Христос рождається. Дорогі в Христі, брати і сестри, ось ми знову святкуємо світле свято Різдва Господа нашого Ісуса Христа. Це є чудова нагода піднести наш святковий настрій. Це є дуже гарна можливість зустрітися у колі наших рідних, близьких, друзів, наших спільнот, нашої громади. Але не тільки цей святковий настрій, не тільки можливість зустрічі і спілкування. Христове Різдво допомагає нам знову відкрити для себе фундаментальні християнські правди. Адже погляд наш звернений є до вбогого вертепу, де у яслах спочиває Боже дитя. Це велике таїнство. Бог воплотився. Бог прийняв людське тіло. Вічний, незбагненний, невмістимий Господь приймає на себе людську плоть з усіма її тривогами, труднощами, терпіннями, випробуваннями, проблемами. Бог бажає стати подібним до нас. Бог сходить до нашого рівня. Чому? Для того, щоб нас піднести до гідності Божих дітей. Щоб нас обожествити. Бог хоче з нами спілкуватися. Він бажає перебувати серед нас і ділити з нами наші труднощі, наші випробування, усі прояви нашого земного буття. Це відкриває для нас, знову ж таки, можливість побачити, а яке наше відношення один до одного. Якщо Бог не відкидає людини, але хоче бути з нею, чи ми готові простягнути нашу руку один до одного? Чи ми готові побачити один в одному Божий образ і Божу подобу? На жаль, у різні періоди людської історії дуже часто людська гідність була потоптана, зневажена. Не раз людина зазнавала прикростей, її визискували, над нею знущалися, її переслідували. Це все є прояви людських слабостей, егоїзму, бажання панувати. І сьогодні, в ці нелегкі часи для нашого українського суспільства, де багато людей є дуже глибоко вражені недовір'ям, дуже глибоко переживають труднощі потоптання своєї гідності, насильства і багато інших проблемних сторінок нашого життя. Господь нам знову нагадує, щоб ми зуміли полюбити один одного, бути вибачливими, бути доброзичливими, старатися спільно разом долати ті всі проблеми, неправду усунути і справді стати один для одного братом, сестрою, один одного по-християнськи полюбити. Бо тільки спільно, разом ми можемо будувати наше майбутнє. Тільки спільно, разом ми можемо бути Божою спільнотою. Ми можемо бути Божими дітьми. Нехай Господь усіх вас благословить, допомагає всьому нашому народові,
бути в єдності, дійти згоди, взаємного розуміння і разом святкувати це Господнє свято, разом увійти в Новий рік сповненими довір'я, надії і бути готовими до відважної, щоденної, кропіткої праці для добра нашого народу і для нашого вічного спасіння. Христос рождається! Радуйся, невіста ненавісная, податайте спасення.